Чи пам'ятаєте, коли я говорила оті слова? Якби мені знаття, коли я вмру, я б заповіт зробила, аби з музикою, що люба за життя, мене ховали. Тільки що злетіли слова ті з уст, як вже здались на сміх. Ви б, може, й танцювати примусити хотіли на ваших поминках приятелів своїх. І почалась балачка погребова. Її спогадувати ставалось би не варт. Та я її спогадую до слова, бо розбудив в душі поважне щось той жарт. Моя душа не буде со святими, не буде вічна пам'ять по мені. Чужі мені пісні словами тими, і дзвони сі потвори мідяні. Коли вже треба голосить по трупі, нехай музика плаче, та без слів. І жаль, і сміх, і плач, і пісня вкупі, то буде так, мов лебединий спів. А та юрба, що посумує вранці, увечері нехай йде в танець. Все диво вам після погребу танці? Звичайний то сумним пісням кінець. Та що ж, нехай не зрушу я нічого, зірвавшися в безодню забуття, аби не ранила так смерть моя нікого, як ранило мене моє життя.